На базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького в приміщенні гуртожитку номер 2 відкрили навчальну лабораторію фізичної та медичної реабілітації Навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту і здоров'я. Медичний фахівець Ольга Столярова показала, як функціює навчальна лабораторія. Це у нас кабінет психологічного розвантажування. Ну, тут такі обладнання. Профілактор Юмінова, який служить для лікування остеохондрозів, сколіозів і захворювань позвоночника. І масажне крісло, в якому можете і розслабитись, і супутній масаж ролами отримати. Це у нас кабінет водолікування, який обладнаний душ-масаж з насадкою єзера для загального спортивного, загальнозміщуючого масажу. Також у нас є душ-шарко і шотландський душ. Циркулярний душ-масаж, водичка подається з обох сторон тіла людини. Це кабінет функціональної діагностики, який дає змогу відстежити навантаження в серцево-судинній системі